Вітаю вас, друзі! І сьогодні поговоримо про режим редагування та деякі його інструменти. Щоб перейти в режим редагування, зараз ми знаходимося в режимі об'єктному. Щоб перейти в режим редагування, нам потрібно в лівому верхньому меню натиснути на віконце режимів. Ось де воно знаходиться. І в другому списку у нас буде режим редагування. Натискаємо на нього і ми переходимо в режим редагування. А також переходити можна і на об'єктний режим. Щоб перейти гарячою клавішою, потрібно натискати Tab. Так ми будемо переходити на режим редагування і назад на об'єктний режим під час повторного натиску на Tab. Зараз давайте перейдемо в режим редагування. І перше, що нам потрібно дізнатися, це інструменти, які у нас знаходяться трішки нижче за наші перші інструменти з режиму об'єктного по трансформації. Тобто ось це у нас по трансформації ще йшли, а ось ці нижче вже будуть йти саме від режиму редагування. Отже, що нам потрібно знати? Перший інструмент, давайте ми перейдемо в меню наше основне. Я був просто щойно в ізольованому режимі ось цього блоку. Просто перейдемо в меню і подивимося, які інструменти ми сьогодні будемо дивитися. Ось декілька інструментів, тут небагато. Давайте перший інструмент буде екструдування. Ось він, перше екструдування. Він також визивається комбінацією клавіші Е. Тобто, давайте просто приберемо зараз функції. Це у нас виділення рамкою, просто що-небудь нехай буде. Перше, що ми можемо зробити, це оберемо спочатку вибір площини. Ось у нас у верхньому меню, біля режиму редагування, там де ми можемо змінити режими, є декілька видів виділення, тобто точки, ребра або грані. Точка це означає, ми виділяємо точки, ребро це ребро, а грані це грані. Ну, в принципі, логічно. Далі, що нам потрібно зробити? Обираємо вибір граней. І виділяємо якісь грані. Можна вибрати декілька, я виберу одну. І при натиску на клавішу Е ми побачимо, що з'являється така синя вісь. Це вісь Z. Також з'являються і інші вісі, якщо ми потягнемо по цій. Тобто це вже буде Y, і якщо ми там бічну візьмемо, то це вже буде по X. Тобто, так, те ж саме система працює і по екструдуванню. Тож, давайте оберемо нашу площину і натиснемо на Е. Ось, ми видавлюємо вгору, можемо видавлювати, також ми можемо видавлювати вниз. Буде невеличка така ямка. Давайте це відмінимо. Тепер давайте спробуємо створити ще одне. Дивіться, якщо ми чуть не забув. Якщо ми натискаємо на Е і створюємо нову грань, і ми, наприклад, передумали, і ми не хочемо тут, то при натиску на Escape ми не відміняємо ось цю грань. Тобто вона тут так і залишиться, просто вони з'єднаються і тут буде дві грані. Як це перевірити? Натискаємо на нашу цю площину і натискаємо G для переміщення. Ось ми побачимо, що у нас все-таки тут є. Якщо б у нас тут не було площини, то було б ось так. Тобто, ось всі точки були б з'єднані з іншими гранями. Тобто у нас тут залишилося. Давайте просто відмінимо Ctrl-Z. Як це змінити, я вам розкажу трішки пізніше. У нас наступний буде мерч, це об'єднати. І давайте про це поговоримо трішки пізніше. Зараз спробуємо комбінацію Ctrl-Z, щоб відмінити попередні дії. Єсть. Перевіряємо G, у нас все працює. Тепер у нас немає тут додаткових площин. Екструдування добре працює, але не завжди. Якщо ми оберемо по краям і натиснемо Є, то ми побачимо, що він буде створювати. Він створить нову площину і просто потягне її. Він не буде видаляти ті точки, які у нас знаходяться ось тут. Тобто було б зручніше, якщо б він їх видаляв, але Blender цього не розуміє. Він не знає, за чим нам видаляти ці точки. В принципі, це можна вирішити. Давайте нажмемо Ctrl-Z. Перевіримо, все тут працює. А тепер давайте перейдемо до інструментів. Перше, це у нас щойно було видавити регіон. Це ми щойно ним користувалися. Тобто натискаємо Є і можна видавлювати. Тут
Просто натискаємо на плюсик і витягуємо його в будь-який бік. Давайте Ctrl-Z. І тепер перейдемо до наступного інструмента. Видавити розгорнуто. Цей інструмент дозволяє нам видаляти зайві, як би сказати, точки. Ось, наприклад, ось ця точка буде зайва. Ось коли ми потягнемо, все, у нас вже не створюються додаткові грані, які створювалися ось тут збоку. Але, як ви бачите, коли ми доходимо трішки нижче до першого нашого розрізу, ну, до будь-якого розрізу, то ми побачимо, що воно вже працює знову так само, як працювало отут згорі. І як це виправити? Так, це також можна виправити. Все, що нам потрібно, це є ось тут. Автозлиття вершин. Тобто нам потрібно ось ці точки довести до ось цих точок і зробити так, щоб вони злилися. Тобто, щоб це були одні точки. Ну, з двох точок, щоб зробилася одна. А потім далі опускати і далі, і далі. І так, як це все працює? Нам потрібно обрати інструмент, який знаходиться справа, автозлиття вершин. Натискаємо його, щоб увімкнути. А також нам потрібно зайти в опції і змінити поріг. Зараз у мене поріг 0,01. У вас стоїть 0,1. Змініть його на 0,1, щоб у нас було менший крок для того, щоб вони зливалися. Нехай буде 0,1. Так буде, можливо, зручніше. Так, 0,01. Тепер давайте перейдемо до нашого екструдування. Дивіться, якщо ми спускаємо його нижче, тепер можна відпустити, і наші точки, ось вони, виходить, злилися. І тепер ми можемо знову опускати нижче. Ось, як бачите, у нас знову працює. Ось, можна навіть трішки нижче опустити, щоб вони злилися. Ось, вони навіть злилися. Те ж саме можна використовувати, щоб обрати декілька елементів. Тобто, ось ми обрали декілька, і ми можемо точно так же само зливати сильно низько. Ось. І вони зливаються наші точки. Ця функція працює так. Далі наступне використаємо для того, щоб створити. Давайте видавимо його вгору, щоб подивитися інші інструменти екструдування, які в нас ще є. Давайте візьмемо перший екструд, щоб створилися нові грані. Ось, хай буде так. І тепер оберемо, наприклад, ось ці грані. Тобто затискаємо Alt і клацаємо по ребру, по бічному ребру, ну, ближче до бічного ребра, щоб у нас не вибралася ось ця, наприклад. Тобто ми чим ближче візьмемо до ребра, тим точніше у нас візьметься ось ця петля. Далі, я хочу, наприклад, проекструдувати в сторони. Тобто, щоб вони розходилися в сторони. Але якщо ми будемо натискати плюсик, то воно знайде середнє значення і буде, ну, ось в такому плані буде екструдувати. Але нам це не потрібно. Ctrl-Z. Давайте ще раз через Alt оберемо. Так, обрали. І для цього у нас є наступний інструмент. Видавити уздовж нормали. Уздовж нормали це означає, як знаходяться наші нормалі. Ось наші нормалі. І ось показуються їхні напрями. Тобто, в яку сторону буде йти наша грань. Показується ось ця стрілочка. Ну, тобто, перпендикулярно буде йти наша грань. Ну, перпендикулярно все буде йти. І ось ця функція видавити вздовж нормальний, саме перпендикулярно буде видавлювати. Все, що нам потрібно, це потягнути за нашу повзунок. Все ми потягнули. Але, в принципі, воно виглядає гарно, але ось якщо подивитися згори, то ми побачимо, що ось ці в нас йдуть рівні. Нам потрібно, щоб вони не йшли рівні, щоб у нас була тут точно така ж сама фігура, як була до цього, але просто збільшена форма. І нам потрібно їх вирівняти. Для цього у нас є впливаюче віконце. Якщо воно у вас не відкрилося, то можна натиснути на стрілочку, і ось воно у вас є. Щоб це змінити, нам потрібно обрати рівне зміщення. Поставити тут галочку, і у нас ви побачите, що все змінюється. І тепер воно рівно. Так, це у нас працює.
Так, направлення нормали можна вимкнути. Переходимо далі. Давайте перейдемо на нову болванку, можна так сказати. Так, зайдемо в режим редагування через таб. Давайте натиснемо на точечку на нампаді, щоб приблизитися саме до цього інструменту, до цього об'єкта. Тепер давайте попробуємо подивитися наступне. Наступне видавити індивідуально. Для цього, щоб видавити індивідуально, нам треба. Давайте оберемо весь об'єкт, натискаючи на клавішу A, ми можемо вибрати всі грані, всі точки і ребра на нашому об'єкті. Далі, щоб коректно працювало наш цей інструмент, видавити індивідуально, нам потрібно відключити зливання точок, тому що кожна ця грань буде видавлюватися окремо вгору. Ну, по напряму нормалей. Тобто ці будуть в бік іти, а ці будуть йти вгору. Нижні будуть вниз йти. І вони будуть окремо йти, але із включеною цією функцією автозлиття, ось ці центральні, вони зіллються точки. Тобто, ось тут буде не 4 точки, а буде одна точка, вони зіллються. Тому відключимо автозлиття. Тепер можемо користуватися цією функцією. Давайте проекструдуємо. Ось ми проекструдували, вийшли такі кубики. І тепер, щоб дізнатися, чи працювало у нас індивідуальне видавлювання, натиснемо S для масштабування. Ось, якщо ми натиснемо S і почнемо рухатися, то ми побачимо, що так, у нас вони індивідуально повидавлювалися. Тобто кожна грань видавилася індивідуально. Тепер давайте перейдемо в ізольований режим, натискаючи слеш на нашій клавіатурі. Це така паличка, ну, в принципі, ось видно вам на нашому нампаді. Також знаходиться. І так, що нам потрібно зробити? Наступне, що я хочу показати вам, це інструменти видавити до курсора. Але давайте спочатку зайдемо в режим полупрозрачності, знаходиться вверху вгорі, або при натиску на клавіші Alt-Z. Ось в правому верхньому кутку, або Alt-Z. І ми заходимо в такий прозрачний вид. Тепер давайте натиснемо одиничку і витягнемо рамочку тут. Тільки поверху, щоб обрати саме верхні грані, щоб інші не захвачувалися. Захватяться всі, тому що кожна грань це будуть ось такі точечки. Тобто, якщо ми оберемо точечку, то це ми обрали грань. Ось, ми обрали всі грані, можна режим полупрозрачності відключити. І ми побачимо, що ми вибрали тільки верхні грані. Тепер давайте подивимося наступний інструмент. Видавити до курсора. Що це означає? Давайте перейдемо в режим перспективи. І тепер все, що цей інструмент робить, це кожного разу він буде екструдувати до того місця, де можна натискати нашою мишкою. Тобто, ось ми натиснули сюди. Тобто, в будь-якому напрямку ми можемо екструдувати. Ось щось в такому плані. Тобто, можна екструдувати за напрямком, тим, по якому ми показуємо нашим курсором, нашою мишкою. Ну і в принципі, все. Тут можна повертатися до нашої основного. Так, і тепер давайте перейдемо до наступних наших інструментів. Це мерч об'єднати і філ заповнити. Об'єднати. Поговоримо про об'єднати. І так, перше, це те, що ми говорили про в минулому об'єкті. Це якщо ми будемо екструдувати. Ось, наприклад, ми екструдуємо. Ну навіть просто. Ось давайте будь-який об'єкт взяли. Неважливо, яка. Ось це. І ось ми проекструдували, але потім відмінили. Натиснули Ctrl-Z і відмінили. Якщо ми подивимося, ось G натиснемо. Не відмінили. Давайте через E. Ось ми через E створили, а потім натиснули Escape, щоб відмінити. І ми при натиску G ми побачимо, що у нас ця площина залишилася. Ну, в принципі, і тут, напевно, залишилася. Так, і тут залишилася, а тут.
Ну і тут залишилось, ось я випадково зробив 3 штуки. Тепер, як працює мерч? Все, що нам потрібно, це натиснути A. Якщо натискаємо A, це ми обираємо все. І натискаємо клавішу M. При натиску клавішу M у нас з'явиться об'єднання. Тобто об'єднати вершини нам потрібно. І все, що нам потрібно зробити, це за відстанню. Тобто всі наші точки, які є на нашому об'єкті, вони залишаться на своїх місцях. А внизу, бачите, написано було видалено 12 точок. Це означає, що ось всі точки залишаються на своїх місцях, але ось на оцих місцях, де у нас були створені нові площини, ось тут вони у нас були створені, по-моєму, ще є площина, бо ми її підняли трішки. Давайте Ctrl-Z. Ось, якщо ми, наприклад, створили, потім відмінили. Так, G. І Escape. Ось у нас є тут площина. Вибираємо все, натискаємо M за відстанням. І тепер, якщо ми натиснемо. Ой, випадково, натиснемо G, то ми побачимо, що воно з'єдналося. В принципі, це працює. Це в нас було об'єднання. Далі, у нас є fill заповнити. Як воно працює? Працює це, в принципі, можемо зробити режим полупрозорості, також включити вид ізольований. І давайте ці грані видалимо. Натискаємо X і натиснемо не вершини, давайте X і грані. І у нас ось видалилися грані. Тепер, щоб заповнити це все, нам потрібно обрати контур, тобто тут ребра будуть. Давайте через Alt нажмемо на ребро. І в нас, бачите, виділилось по кругу весь контур. Як працює fill? Ми просто натискаємо F, і в нас заповнюється все ось такою невеличкою формою. Але це не завжди зручно. Є ще така невеличка функція. Давайте відмінимо Ctrl-Z. І подивимося, ось тут у нас є. Правою кнопкою миші натискаємо, і в нас є. Ні. У нас тут є вона. Так. Заповнити сіткою. Тобто заходимо в грань і заповнити сіткою. І вона заповняє сіткою. Ми також можемо показати ту кількість, яка нам потрібна. Можливо, навіть повороти, але повороти нам тут не потрібні. Тобто просто сітку. Ось ми створили сітку, і вона буде точно така ж сама, як і з цієї сторони. Тобто вона буде йти, сітка буде йти в залежності від того, скільки у нас буде точок по краям. Тобто ми вже будемо заповняти нормальною сіткою. Давайте вийдемо з режиму ізольованого. Так, в принципі. Тут ми поговорили. Це все, що потрібно знати про заповнення і об'єднання. Давайте перейдемо до наступного. Наступним у нас йде фаска Bevel. Візьмемо наш кубик і тепер давайте подивимося, як він працює. Для того, щоб користуватися фаскою, нам потрібно вибір ребер. І давайте через Alt оберемо, наприклад, верхні ребра. Ось це. Давай, хай буде нехай одне оце ребро, і 4 цих ребра. Тепер є комбінація клавіш Ctrl-B, або можемо ось тут. Ось у нас є фасочка. Або Ctrl-B. Натискаємо Ctrl-B і тягнемо. Ось у нас йде фаска. Давайте ось на будь-яку відстань поставимо таку невеличку. Тепер у нас відкривається таке вікошко фаски. Випадково закрив. І тут ми можемо ще вимкнути відсікти пересікання. Це означатиме, що якщо ми будемо збільшувати, то воно буде доходити до цієї межі. Ось, і далі воно не буде заходити за межу. Якщо в нас це буде відкрито, то ось зараз ми будемо змінювати. Ось у нас кудись вони йдуть, заходять за межі. Якщо ми увімкнемо відсікання, то воно в нас буде зупинятися. Тобто ми дійшли і все, і зупинилося. Так, що ж я хотів ще показати? Також ми можемо вімкнути тут автозлиття. Якщо ми увімкнемо автозлиття, то ось ці ребра з'являються з цими ребрами.
точки з'являються зі своїми точками. Щоб не було тут такого діапазону, що там дві точки в одному місці. В принципі, можемо зійти і злиття. Також є тут у нас кількість сегментів у нас буде. Якщо ми зробимо, чим більше у нас сегментів буде, тим така плавніша буде форма. Ось можна таку зробити форму. Також у нас є ще форма. Тобто ось ми можемо або вперед надавати її і робити таку більш гострішу, або назад ми можемо зробити, щоб вона була така більш, в іншу сторону. Ось. В такому плані. Ну, в принципі, це можна також коригувати в будь-якому напрямку. Наступне, що я хотів ще тут показати, це у нас є нетипове. Тобто, для нетипових треба трішки більше сегментів, щоб воно було гарніше виглядало. І, в принципі, вигляд як карниз або щось в такому плані. Тобто красивіше більше. Також тут можна обрати декілька ось такий вид. Зараз я покажу, які тут є. Карниз це вже в нас було в началі. Вінець може бути. В принципі, така форма. Ось вона, форма тут показана. І також можуть бути такі кроки. Східці, можна сказати. А також можна стандарт, і по стандарту можна ще нарисувати собі будь-яку форму. Тобто ми можемо самі вирисовувати будь-яку форму. І, в принципі, також виходить така от непогана картинка. Це саме цікаве. Далі, наступне, що я хотів показати, давайте відмінимо Ctrl-Z. І я б хотів би обрати, наприклад, усі сторони гострі. Через вибір Alt і натисканням Alt-Shift і натисканням на ребра, це буде, мені здається, дуже довго, якщо я хочу обрати тільки ось ці гострі кути. Тобто не плоско, а от гострі. Для цього у нас є одна функція. Ось заходимо у вибір, і тут у нас є вибрати гострі ребра. Ось вибираємо гострі ребра, і воно виділяє всі ребра, які у нас йдуть з кутом якимось. Все. Бачите, в нас по контуру, по всім контурам пішло. І тепер, якщо ми тиснемо Ctrl-B, ми побачимо, що у нас створюються ось такі ось фасочки. Тут можна взяти карниз, хай буде. Ось такий карниз. І також у нас є декілька видів. Ось, дивіться, у нас є таке пересічення, можна сказати, яке заповнюється сіткою, як ми робили на минулому об'єкті. Тобто ми можемо заповнювати тут або сіткою, або тут ще можна заповнити, щоб не було заповнення, тобто гостро так вирізати. Тобто це одна з функцій в блендері. Тобто, як нам вже зручніше. Плавно тут, звичайно, не вийде, тому що немає тої форми. Або сіткою, або так можна. В принципі, також тут можна ще вершини. В принципі, тут дуже багато функцій. Можна як вершини, так і ребра робити. Так, на цьому. Також, що ще ми можемо зробити? Ми ще можемо. Так, це хай у нас буде. Давайте вимкнемо об'єднання точок автоматичне. І через Alt оберемо, наприклад, ось цю середню петлю. І тепер, якщо ми натиснемо Ctrl-B, ось натискаємо Ctrl-B і потягнемо, то ми побачимо, що ми робимо ніби такі декілька видів розрізів. Тут просто багато в мене розрізів, зараз можемо зменшити. Ось, ми зробили декілька розрізів. Навіть так можна зробити. В принципі, що я можу ще показати? І ще можна, дивіться, якщо ми натиснемо через Alt, давайте виберемо вибір граней, і через Alt виберемо цю центральну, і давайте її зменшимо. Ось так. Наприклад, ось так. Тепер можна зробити ось таку форму. Натискаємо через Alt, і тепер через Shift і Alt також виберемо ще ось ці. І давайте тут також Ctrl-B і зробимо теж невеличкі такі фасочки. І в нас зробилась така невеличка цікава форма. З фаскою можна, я думаю, багато що попрактикуватися. В принципі, будь-які форми можна зробити. І такі, і такі, і такі.
В принципі, можна і видавлювати всередину, що завгодно можна. Давайте перейдемо. В принципі, на фласки все я показав. А далі перейдемо до розрізів. Лупкат і Bridge Most. Спочатку перейдемо по лупкату. Натискаємо на наш об'єкт. І щоб зробити лупкат, це розріз, петлю точніше, нам потрібно використовувати комбінацію клавіш R. Або можна використовувати ось замкнутий простір. Ну, давайте Ctrl-R. Ctrl-R буде більш цікавіше. Давайте Ctrl-R, Ctrl-R. І тепер дивіться, щоб створити розріз, нам потрібно показати на ребро, на якому ми хочемо це зробити. Тобто, якщо ми хочемо зробити в такому напрямі, то нам показати потрібно на це ребро. Якщо в іншому напрямі, то потрібно вибрати інше ребро. Ось. Тобто, в зависимості від того, як ми хочемо зробити цей розріз, нам потрібно вказати на те чи інше ребро. Давайте ось так. Наступне, перед тим, як натиснути ліву клавішу миші, щоб підтвердити, ми можемо ще збільшити або зменшити кількість наших розрізів. Щоб це зробити, нам потрібно покрутити вперед колесико миші. Якщо ми будемо крутити вперед, то ми можемо збільшувати, коли будемо крутити назад, ми можемо зменшити кількість наших розрізів. Ну, хай буде ось так, я думаю. Нехай буде 4. Давайте ще з цієї сторони зробимо так само. Також 4. І тепер давайте зробимо мост. Як працює мост? Що нам потрібно зробити для моста? Нехай у нас буде таких дві грани. Давайте продублюємо їх. Зайдемо в режим редагування, A, Shift-D і по Z їх продублюємо. Ось у нас є дві однакові грані. Ну там може бути не однакові. Давайте подивимося, як працює мост. Мост працює ось так. Ми, наприклад, беремо, давайте візьмемо якусь зону, крім цієї. І те ж саме оберемо з цієї зони. Мост. Як працює мост? Мост працює, якщо нам потрібно з'єднати два об'єкта в режимі редагування, що це буде два об'єкта, які створені в режимі редагування. Між собою з'єднати їх. Натискаємо праву кнопку миші, і у нас є міст між гранями. І все. У нас об'єдналися ці два об'єкти таким методом, як ми створили. Також можуть бути і різні варіації. Тобто ось так можна. Ось так. І тут також оберемо. І тепер міст між гранями. І ось у нас є така невеличка проблема. Ми побачили, що Blender не зрозумів, що ми хочемо. Ми хотіли зробити, щоб від кожної йшло окремо. Тому він показав це іменно так. Далі нам потрібно відкрита, закрита петля, пари петель. Ось нам потрібно переключитися на пари петель. Тобто це буде означати, що вони будуть індивідуально переміщуватися. Відкрита це тільки одна буде, закрита це буде перша і остання, а пари петель це будуть кожні, які у нас будуть одна напроти одного, вони з'єднаються. Наступне, що тут є цікаве, це кручення. Можна кручення. Кручення це потрібно нам зробити. Тут потрібно більше розрізів, і, в принципі, давайте створимо більше розрізів. І тепер трішки покрутимо. Ага, у нас тільки на 2. Ну, ось так працює у нас кручення. Чим більше розрізів, тим краще буде виглядати. Ну, в принципі, можна зробити з цього якусь таку незвичайну форму. Так, в принципі, да. Виглядає гарно. Ну і, в принципі, тут більше нічого цікавого і немає. Можете поекспериментувати, покласти тут інші функції, але це я назвав основні. Далі, давайте це видалимо. Так,
А тепер перейдемо до цього. Створимо стілець. Ось такий стілець. І так, що ми можемо зробити? Це. Так, скільки у нас тут розрізів? Ми можемо створити декілька розрізів. Заходимо в режим редагування і давайте створимо, наприклад, один розріз. По центру давайте поставимо. Далі ми можемо або Ctrl-B зробити і потягнути в сторони. Тільки тут зробимо дві, нехай буде. Да, дві. Або. Ні, нехай дві буде. Ось дві у нас буде. Це є як один із варіантів, як ми можемо це зробити. І також можна виставити на якусь відстань, яку нам потрібно, щоб це все продублювати на іншу сторону. Також ми можемо зробити це. Давайте відмінимо. Тільки розріз оставимо, Ctrl-R, один розріз оставимо. І тепер є ще одна функція Ctrl-Shift-R. Якщо ми натиснемо, то ми можемо зробити розріз від цього розрізу в інші сторони. Так, ось так ми зробимо. І на будь-яку відстань. І тут давайте напишемо відстань. Нехай буде 0,5. А, ні, щось маловато, да? Нехай буде 0,6. Все, 0,6 нормально. Далі те ж саме зробимо на цій стороні. Тепер Ctrl-Shift-R і зробимо те ж саме. 0,6. І тепер давайте ці центральні, я думаю, можна видалити. Через Shift обираємо їх, натискаємо на X і розчинити ребра. Давайте розчинити. Тут також поговоримо про видалення. Зараз поки що натиснемо розчинити ребра. Так, ми створили таку форму. Тепер нам потрібно зробити, щоб у нас була, щоб ми могли видавити такі прямокутнички. Щоб це зробити, нам потрібно, давайте через Alt виділимо їх, і через Shift, щоб виділити ще наступні. Shift, Alt і будемо натискати лівою кнопкою миші. Тепер скористаємося нашим bevel, тобто фаскою, натискаємо Ctrl-B і давайте створимо ось такі розрізи. Тільки поставимо, наприклад, так, тут звичайно, і поставимо один. В принципі, можна збільшити або зменшити. Це не має різниці. Тут просто будь-яку форму зробили. Тепер наступне нам потрібно буде обрати грані. І давайте оберемо лише ось ці грані. Через Shift затримуємо Shift і виділяємо ці грані. І давайте проекструдуємо вгору, але давайте не на велику відстань, а ось приблизно на ось таку відстань, на будь-яку відстань. Не обов'язково там по числам дивитися. І давайте ще раз подублюємо. Ось так. Тут у нас будуть такі перемички, як на табуретки. І давайте тепер ще третій раз. Я думаю, в принципі, можна і так. І верх давайте трішки зменшимо в розмірах. Можна так зробити. Далі, наступне, що ми хочемо зробити. Наступне, давайте додамо розрізи. Хочу тут додати розрізи, 2 штучки з цієї сторони, потім з цієї сторони, також з цієї сторони. І з цієї сторони також розріз 2 штучки. Це Ctrl-R і колесико миші на 2. Ми створили такі, можна сказати, невеличкі грані, які ми будемо тепер з'єднувати. Тобто ось ця грань буде з'єднуватися з цією гранню, натискаємо, і міст між гранями. Також приберемо тут кручення, на 0 поставимо, тому що воно збереглося з попереднього. І давайте тепер те ж саме зробимо з наступними між гранями. І все, ми зробили міст між гранями. Тепер можна зробити наступне. Наступне нам потрібно перевернути цей стілець, але перевернути його правильно. Якщо ми будемо просто зараз перевертати наш стілець, то ми побачимо, що R
ми побачимо, що він то буде перевертатися, наприклад. Але наші ножки не будуть знаходитися рівно на нульовій границі. Тому що 0 у нас буде йти ось ця точечка, тобто наш центр нашого об'єкта, ось ця точечка. Нам треба його перемістити в ножки наші. Для цього переходимо в режим прозорості. І давайте через виділення рамкою виділимо лише ці грані. Тепер нам потрібно цей центр. Натискаємо Shift-S і курсор до вибраного. Ми перемістили 3D-курсор до середини ось цих наших граней, тобто середню точку наших граней. Тепер можна вийти з режиму редагування, також можна виключити режим прозорості і натискаємо праву кнопку миші і задати опорну точку. Так, початок до 3D-курсора. Це означає, що та зелена точечка, яка знаходилася там нижче, перемістилася до ось цього курсора, який ми щойно перемістили сюди. Тепер можна спокійно перевертати наш стілець, наприклад, по Y на 180 градусів. Тобто натискаємо R, Y і 180 пишемо і Enter. Все, воно перевернулося. Далі нам потрібно натиснути N, щоб відкрити бічне наше меню трансформації, і знайти тут розташування по Z. Ось розташування по Z. Давайте зіб'ємо його на 0. Все. Стілець у нас можемо закрити. Натискаємо N, щоб закрити. Тепер стілець у нас стоїть на місці вже. І що ми можемо зробити? Нам ще потрібно його зменшити. Давайте його трішки зменшимо. Ось такий невеличкий стілець. І давайте ще створимо. Давайте зайдемо в режим ізольований і створимо для нього ще, наприклад, стіл. Давайте продублюємо Shift-D. Хай буде по Y, Shift-D по Y. Ось. І тепер давайте проредагуємо. Зайдемо в режим прозорості. І давайте виділимо ось цю частину. І давайте перемістимо її. Зайдемо в режим редагування. Оберемо ось цю частину і перемістимо її по. Це в нас X по X. Ось так. Тепер цю частину. Так, перемістимо також тільки по Y. Ось у нас такий столик буде. А ще я, знаєте, що зробив би? Наприклад, ось тако. І виділимо цю і перемістимо вгору GZ і трішки таку вищу. Ну, в принципі, ось так. Режим прозорості можна вимкнути. І наступне, також таб можна вимкнути. Наступне, що нам потрібно, це давайте розставимо стільці, перемістимо. Тут можна переміщати, або ось ми переміщаємо в будь-якому напряму. Тому що якщо ми дивимося вид згори, то ми будемо пересуватися тільки по площині ось X, Y. Вгору вниз у нас не буде працювати. Також ми можемо працювати і в такому вигляді, а лише по двом осям. Натискаємо Shift-D для того, щоб здублювати цей об'єкт. І тепер Shift-Z. Тобто ми через Shift блокуємо ось і вибираємо яку ось. Ми заблокували Z. Shift-Z, щоб заблокувати ось. І ось передвигаємо Shift-D, Shift-Z. І ми можемо знову. Також можна RZ. І там трішки повернути. В принципі, можемо вийти з режиму ізольованого. Тут ми все зробили. А ще нам потрібно дещо примінити. Кожного разу, коли ми будемо змінювати там розміри об'єктів, нам потрібно також приміняти для них, для кожного об'єкта їхній розмір. Так, об'єкт застосування. Ось, застосувати. І також потрібно натиснути масштаб. Натиснути масштаб. Чому це так робиться? Дивіться, якщо ми відкриємо наш перший стілець і натиснемо на N, щоб відкрити це меню, ми побачимо на масштаб. Дивимося на масштаб, і масштаб бачимо, що змінений 0,5 поставлено. Але коли ми будемо до нього додати модифікатори, матеріали, там будь-які інші функції з цього меню, то ми побачимо, що вони будуть до цих об'єктів додатись точно так ж само, як і до тих об'єктів, які були вони створені в масштабі одинички. Тобто воно буде трішки некоректно працювати. Тому нам потрібно збити масштаб до одинички.
Ось тут, як бачите, ми вже збили масштаб. Тепер давайте тут зробимо те саме. А ми можемо натиснути просто Ctrl-A або зайти в об'єкт і застосування. Бачите, тут гарячі клавіші є Ctrl-A. Натискаємо Ctrl-A і натискаємо масштаб. І тепер бачимо, що у нас масштаб збився до одиничок. Те ж саме оберемо і для цих. Натискаємо Ctrl-A, масштаб і все. І у нас і цей об'єкт, ну, тобто всі об'єкти, які ми вибирали, у нас масштаб одиничка. Так, аж можемо поскривати поки що це. А тепер давайте перейдемо до наступних елементів. Наступні елементи це давайте створимо ось такий у нас. Що це у нас може бути? Ну, підставка для олівців. Давайте Shift-D продублюємо. Shift-Z по Z. Перейдемо в режим редагування, натискаємо Tab. І що нам потрібно зробити? Нам потрібно видавити. Перше це видавити. Натискаємо A, щоб виділити всі точки. Нам потрібно всі точки. І давайте E і Z по Z. Ось ми трошки видавили. Напевно, трішки нижче опустимо. І тепер давайте E і S, щоб пішло все до центру. Далі ми робимо E і Z. І тепер давайте перейдемо на низ. Оберемо через Alt наші точки. І давайте те ж саме зробимо ES. А тепер заповнимо або через F, або заповнимо так, грань. І заповнити сіткою. Ось заповнити сіткою, щоб у нас була така форма. В принципі, тут є. Далі що нам потрібно? Далі давайте зробимо ще ось тут фасочку на нижньому ребрі. Ctrl-B. І візьмемо нетипове і збільшимо сегменти. Так, є таке. Далі що нам потрібно? Наступне це у нас BL ми зробили. Наступне зробити зеркало. Виходимо з режиму редагувань, а перед тим нам потрібно зробити, щоб наш центр, який знаходиться ще зараз знизу, нам потрібно його поставити сюди, перемістити. Тому давайте через Alt виділимо наші верхні точки. Тепер через Shift-S виберемо курсор до вибраного. Вийдемо з режиму редагування, натиснемо праву кнопку миші і задати опорну точку початок до 3D-курсора. Ось. Тепер це середина нашого об'єкта буде знаходитися тут. Далі ми що робимо? Натискаємо Shift-D, щоб створити новий об'єкт. І натискаємо праву кнопку миші. І у нас є дзеркалення. Натискаємо на дзеркалення і по осі Z. Все, ми продублювали і дзеркально поставили. Далі, що нам потрібно ще подивитися, це нормалі. Іноді при дзеркаленні нормалі перевертаються. Тому орієнтація грані. Ось ми подивилися, і в нас грані червоні. Вони повинні бути синіми. Натискаємо Alt-N, Shift-N. Нам потрібно зайти спочатку в об'єкт. Обираємо весь об'єкт. Нам ще потрібно ці два об'єкти об'єднати. Давайте Ctrl-J, щоб об'єднати ці об'єкти. Об'єкти об'єдналися. І тепер оберемо всі. Так, не всі, не тут, а всі. Лише оберемо наш один об'єкт і зайдемо в режим редагування. Тепер оберемо всі наші точки грані і натиснемо Shift-N, по-моєму. Зараз зайдемо так. Сіть. Нормалі. Alt-N. Ось, заходимо або сюди, або натискаємо Alt-N. Ось, Alt-N. Натискаємо. І тут у нас є перерахувати назовні. Ось, Shift-N. Все. Тобто ми можемо користуватися. В принципі, у нас тут все записано. Натискаємо Shift-N, щоб перевернути всі наші грані. Далі, у нас, в принципі, можна відключити орієнтацію грані. Орієнтація грані у нас або в швидких фаворитах, це натискаючи на Q,
або в цьому меню верхньому орієнтація грані. В принципі, тут все. Тепер йдемо далі. Далі заходимо в режим редагування. Виділимо ось цю площину. Давайте вид згори, полупрозрачність, і давайте ось так. Ми виділили, так, вимкнемо полупрозрачність. І наступне, що я б хотів би виділити саме ось цей круг. Тобто мені потрібно не ось це все, а тільки круг. Для цього натискаємо Ctrl і натискаємо мінус, щоб зменшити. Тобто мінус це буде зменшуватися, плюс це буде збільшуватися. Все, нам треба ось це. Тепер давайте проекструдуємо. Є і тягнемо вниз. Ну, зробимо таку, як стакан, форму. Включимо прозорість. Ну, в принципі, думаю, нормально. Наступне. Можна ще додати автосмуз, автозглажування. Потім ми ще про це поговоримо, як можна це зробити через модифікатори. Ну, зараз будемо користуватися такими. Так, тут є. Ну, в принципі, тут все. На цьому зроблено. І домашнім завданням я б хотів би, щоб ви проекспериментували, зробили ось такі олівці. Я думаю, ви зрозумієте, як їх зробити. Тобто, із пройденого уроку, я думаю, вам буде зрозуміло, як зробити саме такі олівці. Це перше завдання. І наступне завдання виставити ці олівці так, щоб вони були поскладені в наш цей стаканчик. Я думаю, на цьому урок можна закінчувати. І спробуйте скористатися, попробувати всі ці інструменти. І до наступного уроку.